б здивувався. Вчора намилились, на стендап підмінили, усіх кумедних набили. Ой боже, ти б здивувався. Відводив додому найгарячі жуті ваху, мене бездомні побили. Шоу «Ти б здивувався». Кожен з коміків розповідає по черзі історію, яка його здивувала. Інші коміки мають придумати новий розвиток цієї історії, щоб здивувати ще більше. Коротше, цей прикол такий, що я домовлявся з хлопцями, що ми маємо типу, знімати шоу. Типу, домовився, окремо з ними домовився. Потім скидаю афішу їм, типу, Степану скидаю афішу, Степан до мене дзвонить і каже: є хуйня. Я з Васою вже не говорю, блядь. Ні, серйозно, блядь. Ні, а можна я цю штуку розкажу? Розказуй. Значить, здивились ми з хлопцями. Ну як, приїхав до мене Руслан, сокомандник. Дзвонить Степан, він вже їде. В трамваї, в тролейбусі їде. Не допомагай. Ну то важливо. Значить, їде. Все, от він уже на підході. Дзвонить, каже: скинь мені 175 гривень. Ні, поповніть мені мобільний рахунок на 180 гривень. А ви посварились, бо він тебе доповнює постійно. Я так кажу, у мене є на карті 160, я не маю. Він каже: то хай Руслан скине. Руслан грає в FIFA. Він зайнятий, він не може. Каже: прийди додому, я тобі скину. Він каже: та коротше, то все, вибив. Я їду. За 2 хвилини він уже віддзвонює, каже: все, я під під'їздом, виходьте вже. Ми виходимо. Ще до мене так-сяк говорить, до Руслана взагалі не говорить. Так обідалась дитина, що страшне. Кажу: ну та йдемо десь там поїмо, знаєш, біля мене в заклад. Йдемо ми в той заклад, дем. Щось там йде, стогне. Типа так, як добре. Чи ви йому щось важке дали нести просто? Просто там, але блядь, він такий досить великий. Я вам шаурму купляв, ви мені рахунок. Коротше, підходимо ми вже до того закладу. Він каже: я би Степан, якогось... не плач. Я би якогось бургера з'їв. Маєш 175 гривень на карті? Та йдемо, це, коротше, з вулиці Шевченка, ми йдемо якраз на площу Ринок вже, бо хоче дитина бургера. Йдемо, та й він де щось в тому телефоні, вже, знаєш, хтось поповнив йому, вже в інтернеті, вже йому не треба. Приходимо в той заклад, сідаємо, та й кажу: я там вийду на вулицю, подихаю повітрям. Я вертаюся і каже до мене... Ти Степан зіпсував повітря, так я розумію, що... Каже до мене Руслан: а знаєш що? А Степа передумав. Він не хоче вже бургера. Ну все, я сказав, коротше, то що, то розходимося. І тако... Місяць часу навіть, ну, не дзвінка, знаєш. 21 серпня ми останній раз розмовляли. Так, а в мене 30 серпня було день народження. Знаєте, то та людина, яка мене ніколи не вітає от з днем народження. Я до неї сам дзвоню. От 30 серпня. Степан. Там 23:55 я дзвоню, алло, Степан, у мене день народження вже, ну, завершення, може би, якби пора. Блін, я тебе цього року теж не привітав. А от я би здивувався, це, знаєш, якраз що не говоримо, і якраз би подзвонив, привітав, і такий, ну, з днем народження, ну, щоб ти здох. Я грибу, натурі, я не привітав знову вас. Ну, привітай. Привітай зараз, нічого такого. Якби клас, що ти вздувався, ми повертаємо дружбу на місце, ваші оплески. Чи ви не будете спілкуватися? А тепер я розкажу, як то було. Ну. Коротше, їду я в цьому... Ти хотів бургер, так? Чи ні, насправді? На дні народження? Ні, я маю на увазі, ви перестали говорити, бо ти не хотів бургер, чи що? Ні, я їду, от що я уточнював, що я їхав в трамваї, в тролейбусі. Тож далеко їхати, я там сідав на Любінській і їду аж до університету Франка. І в мене, коротше, буде дивитися, буде так пофіг на те, що ти говориш. Любінська, щось там. Скільки це часу їхати так, щоб ми розуміли? Ну, я не знаю, ну як коли, в принципі. В середу о 3-й, отак. В середу 3-я година? Ну, я... До 4-ї доїхав. Ну, давай так, не, з похибкою десь в півгодини, я тобі скажу. Давай. Десь годину. Давай. Тобто від 30 хвилин до 1,5 години, так? Так. Файно. Це в середу. Це якщо в середу. А четвер по-інакшому взагалі. Четвер трохи інакше. В неділю там вже взагалі по-своєму. Там з пересадками, виходить.
Та ну, там важко, там людей, ну, це церкви. Коротше, їду, я просто провтикав, у мене закінчились на рахунку, там під'єдналася якась там акція, там 10 гривень на день, ну, типу, позвонити можу, інтернету немає. Їду в цьому тролейбусі, я заплатив, типу, з EasyPay розрахувався, і в мене пропадає інтернет. І, коротше, зараз заходять, кажуть, проїзд. А я кажу, типу, я розрахувався, ну, покажи, ну, а я не маю інтернету, щоб зайти і показати, блядь. Натурі, ну а мені ще їхати, ну їхати, їду до пацанів, дзвоню, кажу, поповніть мені рахунок, щоб я собі зараз інтернет підключив. Бо крім того, що хочу ще музику послухати. Каже, зараз приїдеш, ми тобі там з ким, та яка нахрена, зараз приїду, та й вже мені не треба буде. Ну, а типу. Ти не міг тоді то сказати, що їду у трамваї і не можу показати? А ти, та ти... то я поки пояснював. А ти, Вася, здивувався, якби Стьопа до вас такий приїхав, дзвонить до вас домофон, ти ви виходите, а Стьопа такий стоїть з кондуктором, блядь. Бля, я думаю, що кондуктор би вже сам мені швидше скинув, блядь, ти 180 гривень, каже, блядь. Ну, а то ти вже історію, типу, як розказав, як, ну, та, історію? Та, ні, в мене історії за тебе, ну, тьма. Я можу не зупинятися. У мене є от історія, я вам розкажу. Давай. За Степана. Але чекайте. Бля, у вас на турі я тебе не привітав з днем народження. Ти вже не насрав бабці, давай. Коротше, значить, до попадання у телевізійну лігу сміху, там є кастинги. Значить, перший там тур ми пройшли, от другий тур, і, коротше... Нам дають завдання написати пісню. Блять, ну не знаю, ну ніколи того не робили. Та й сидимо кожен день по зуму дзвонюємось і щось думаємо, пишемо. Оце мастер, типу, таких отмасок. Ну, він заходить іздаліка, типу, знаєш. Тільки починається зум, він вже такий, ну то мама ж з картошку жарить мене. Хвилин 20, це все, коротше, мені треба йти, бо все, мама там вже їсть. На другий день. Вася, ти б здавався, якби він заходить в Zoom і такий, чуваки, 170 гривень маєте на карточці? А ти ж думаєш, такого не було? З тим парі матч? Ні, там 50, я там 50 просив. Там... 50, я там 50. Коротше, на чому? А, другий день. Тако, дзвонюємось, ходиш, щось пузо чухає, знаєш. Йде з тим телефоном, каже, пацани, а ми пишемо. От пишемо. І він такий, пацани, хочете покажу літній душ? Знаєш, в селі, типу, літній душ, така от якась херня, і там баняк такий, і типу, воно відкручується, і душ, типу, знаєш, за цілий день баняку вода нагрілася, і то йдеш митися. То бочка така велика. Тут. І він то, типу, показує нам на початку, знаєш, десь година 9. Уже тако 15-20 хвилин проходить, він каже, пацани, ти там вже смеркається, я б вже так хотів піти в душ. Все. Пропав. Але в мене в хаті теж є душ, якщо що. Але ти нормально не миєшся. Та нахрена. Йому ціла бочка треба, щоб. Ні, та тут просто, ну, з татом робив душ і думаю, бля, ну зараз що, зробив душ і ходити в хаті в душ. Та типу заради, ну, знаєш, такої солідарності, блядь. Для солідарності з природою. Ні. Я не можу просто так в хаті ходити. Я ще мушу. Ні, для солідарності з татом, типу, що ми робили душ, тепер я туди хожу. А батько похуй, правильно я розумію? Він ходить додому. Батько вдома ходить в душ. В хаті, так. Та ні, там мені дуже заєбісь був, але просто одна проблема була, ми, коротше, бочку хреново взяли, бочку дуже велику, і вона, типа, не широка, а така вузька, і дуже погано сонце нагрівало воду цю. Тільки згори нагрівається. Так. Ну, треба скрутити, типу, щоб стекла холодна, а потім вже така літня. А вже коли літня, то вже нема води. А ти візьми ложку, перемішай, коротше. Просто. Прикинь, щоб помитись, треба драбину у сусіда позичити, занести. Потім помився, відносиш драбину, вже спотів знову. Зато з солідарності до батька прийшов, потиснув руку. То вже на наступний повага. Рік треба буде спробувати. Ну і що, він пішов в душ? Ні, не пішов. На наступний день. Дзвонимо, ну, созвонюємося, де Степан? Дзвонимо до Степана, і він каже, та я вже там, коротше, домовився, що йду на пиво. Все, і значить, там от уже приходить час, знаєш, що от вже на наступний день треба їхати в Київ. І от останній день, щоб то дописати, допрацювати. Руслан десь пішов на весілля, але дзвонить, каже, я вам буду допомагати, буду дзвонити, що можеш, буду там допомагати. А цей Хрущ каже, я йду в воєнкомат.
не буде цілий день, я йду в воєнкомат. А це дійсно було? Це дійсно було. Ну, я зараз далі розкажу, який то воєнкомат. Чи ж вас, а ти б здивався, як я, коротше, дзвоню, кого пацани, я написав пісню, мля. Ну, туріс. Написав пісню. Літній душ, літній душ. Не ховай очей, не ховай. Написав сам. А, типу, якусь вже є, яка є, та йому це. Ну, значить, я йду в воєнкомат, мені там не виходить. Кажу, ну то ж там воєнкомат зранку пішов, все, в обід вільний. Ні, то ж... Ні, то ще давно було. То було ще рік тому, а то знаєш, як пішов і вільний. То ж, ну, треба прийти. Та, я зараз і потім... розкажу все. Ну ви поняли, ні? Ну, всі поняли, ну, зараз то... всі поймуть. Значить, скидає десь година першу фотку, типу, знаєш. Навіть не селфі, а просто фотка, типу, якась воєнкомат, там, що то там, знаєш, можна в інтернеті, в принципі, навіть було доскачати. І знаєш що, типу, де його пройобу, от друга година дня, а що в другій годині дня по селах, типу, блядь, та футбол. Корови спасені. І, типу, сторіс записав придурочний. Я на футболі, коротше, на сільському пиво п'ю. А може там дійсно... Що, ти обманув прям друга? Ні, я не обманув нікого. Коротше, мені, ну там, мені, ну як, ну коротше, це було дуже давно з воєнкоматом. Та вони тебе брали в збірну все... команди по воєнкомату. Ні, ми вже все там зробили, і треба було поставити свого родкий Могорич. Ну, я поставив Могорич там. На стадіоні? Ні, в воєнкоматі поставив м'яч, Могорич. М'яч, хлопці, м'яч. Поставив цей Могорич. Цей Могорич, ну, мене вже почав, типу, розганяти, і тут дзвонить друг. Тобто каже, ти собі Могорич каже... поставив? Ні, ну, я, типу, вже так якось до компанії, все разом. І тут дзвонить товариш, каже, що робиш? Я кажу, то тут, типу, рішаю там воєнкомат, все, ок, зараз цей. Ставлю Могорич. Він каже, що маєш робити? Я кажу, та в зумі треба цей. Та є, їдемо на футбол. Ну, а ми вже якраз цей, і в дуже момент таке бажання, та їдемо на футбол. Ти б здавався, якби ці типи, які те з воєнкомата з собою взяли на футбол, правильно я розумію? Ні, то просто інший товариш подзвонив. А, то інший товариш каже, ти сказав, мені треба зум, типу, він каже, їдемо на футбол, ви сидите на трибунах, він достає телефон, приближає на максимум, каже, дуй, який зум, нахуй. То ти хотів? А ти б не здивувався, якби, коротше, він каже, їдемо на футбол, а він такий, блін, не можу, мушу йти до сусіда по драбину, маю помитися спочатку. Ні, якщо ти йдеш на футбол, ти там спотієш, правильно, і тобі треба буде помитися, виходить. Так, так що не до пісні геть. А ти співаєш, до речі, коли в душі миєшся? Та... Руслан співає. Чисто із солідарності до баті. Ні, а з чисто солідарності. Бо такий душ, блядь, ну, без пісні. Прям в літньому душі важко співати. Сусіди подумають, що ти якийсь дебіл, правда? Бля, ой, якраз з нього з язика, та. Сусіди на городі що зроблять, там, а там Стьопа. Не ховай очей, не ховай очей. От теж на наступний рік треба попробувати. А зимою де ти миєшся? Ну, в хаті. В ополонці, нахуй. Солідарності до риби. Такий суто солідарний чоловік. Ну, чекай, а типа, а виходить, що я вже просто миюся, типа, солідарності сам до себе. Ну, зараз солідарності до нас, бо якби не помився, було б досить. Якби ти мав дівчину, вона б казала, ну, солідарності, будь ласка. Можеш дати в душ? І що, написали пісню чи не написали? Написали. Але без Степана, правда? Він там помагатор страшний. Фіксик. Диві, зараз добре, вже обідемся, диві. Ні, я просто хочу нагадати, як тоді зіграли, який рахунок був тоді. Ну, це дуже важливо зараз. А тоді це було ще важливіше, ну, типу. Ну, звісно, Тринавиця проти Підлуб грає. Ми зараз це все закінчимо, він десь аж, ну я не знаю, в суботу до мене подзвонить, скаже 3-1, блядь. Ну наше шоу таке, це не ти б здивався, а ми чмиримо Степана, називається тепер на ютубі. Я б Степана не чмирив, бо Степан досить такий крепкий мужчина. Знак солідарності. Знак солідарності до своєї голови, яка хоче бути цілою. Окей, так. Я би сказав, в суботу передзвонив, скажу 3-1. І скажу, бля, ну як я тебе не привітав. Так, да, ти будеш жаліти про це, правильно? Я там. Кожен рік жалію. Ти б здивався, якби на наступний день ти йому дзвониш, а він каже, хлопці, я вже виграв лігу сміхом, похуй. Яка ні, пісня? Ти б здивався, Вася, якщо Стьопа дзвонить і каже, ми написали з командою тобі пісню. І тупо з команди такого з футболістів створюється хор.
І вони разом співають якусь пісню таку. А я лише хотів тебе привітати від самого ранку. У гості до тебе. Вже не підлизуйся до нього. А, то ж ви, я поняв, що цю саме почали співати. Ну. Із солідарності до твого батя, як же. Солідарності до вас, бо я його не привітав. Так. Як ви ліву сміху виграли? Ні, то Степаном тако, ну, Тарас, ти знаєш, ми їхали, ми ж з Тарасом, він в іншій команді був, грали в Рівному, їхали з Рівного у Львів. Нам тренер, у нас був общий тренер, Діма Зілінський, купив бутилку, ящик пива. Ми поки їхали по дорозі, він, я не знаю, 8 десь бутилок випив сам. Але один тут нюанс. Один, так. Да. Я ні разу не стяв. Це дуже важливо, я випити вип'ю. Ні, у мене тоді просто було день народження в той день. І ти намікав, що... Я тебе привітав. А тобі скільки було років тоді? 40, повірте. Може, ти просто замість свічок пляшки пива випиваєш? Типу, знаєш, скільки років, скільки пива? 25. 25. Ну, це зараз. Та тоді було 25. А зараз? Ні, тоді було 24. Ну, якщо зараз мені 25, а це було 3 роки назад, а це було 3 роки назад. Та де 3 роки? 3. Коротше, давай. Про що йде мова зараз? Ні, чекайте, яке 3 роки? То ж було позаминулої зими. 3 роки якраз. Порахуй. В общем, розказуйте, що ви там почали. Ні, це твоя історія класна. Це про давайте Степан, поаплодуємо історії, супер, клас. Я єдине, якби я був би психологом, я би порадив вам просто, ну, побільше спілкуйтесь і обговорюйте просто, не мовчіть. Не судіть по заголовку, як то кажуть. А це до чого тут? Вкопайтесь. Ну, я так, вони посварились, бо не пояснили один одному, що відбувається насправді. Правильно, чи я так? Не судіть по заголовку. Не судіть по заголовку. Дуже гарно. І солідарності. За фразою «поповний рахунок» ховається дуже багато внутрішніх переживань. Дмитро, Дмитро Носов в бюлетенях номер 6. Не судіть за заголовком. Є в мене історія, значить. Давай. У нас є, зверніть увагу, логотип «Stand-up.ua». Це, до речі, щоб всі розуміли, логотип, значить, оці штори, типа, на які світить прожектор. От бачите, так само все виглядає. От логотип, от світить прожектор на штори, та сама фігня, просто, ну, там жовтим світлом. Значить, і як ви бачите, воно вісить на таких трошки цепях, і мені хотілося, щоб воно висіло не на цепях, а на льоски. Я хотів купити таку льоску, знаєте, жилку рибацьку. Льоска? І, льоска. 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 В зимі можна гірляндами обмотати. Воно і так все світить. Льоска, це коли тебе тато тако вдарив, такий, блін, тато не так польоскав. Льоска. Я щоденник, певно, заповнив, на тату так від льоски. Кажи. Батько льоска за те, що ти щоденник не заповнив? На тату бив, тебе льоскав. Льоска, жилка, неважливо. Я, оскільки розбираюсь в чоловічих справах, я розумію, так, льоска, рибацькі снасті, треба куди йти? В будівельний магазин, відповідно. Я приходжу в будівельний магазин, і що мені там треба? Стоїть продавець. Але продавець такий, коротше, ну, низького росту карлик загалом, років 55, в піджаку, в брюках. Таке враження, що він просто тут по ділам зайшов, навряд чи це продавець був. Я кажу, мені, ну, і він продавав з залу, не ставав за прилавок. Цікавий факт, бо він казав, якщо я стану за прилавок, то ви подумаєте, тут нікого немає, все попиздите мені, нахуй. Ні, якщо я стану за прилавок, ви подумаєте, що я продавець, ну, але я стидаюся. Я не можу, я таксіст, насправді. Так, і я кажу, мені треба, значить, в мене є така неонова табличка, треба льоска, щоб повісити на льоску неонову табличку. Він каже, це щоб шок клювало. Я кажу, неонова табличка, блядь, це така штучка, таблиця, треба повісити. Він каже, а, це тобі яка така, міцна треба, жорстка. Я кажу, жорстка, яка є, найжорсткіша. Він каже, таке підійде і дає мені помаранчеву нитку, блядь, таку товсту. Я думав, що він тобі нуждачку дає. Болгарку! Бензопила, то дуже жорстко. Або цю таку щітку, знаєш, є така щітка, шукуровець чесати. Ну, типу... Ну, є, ну, така в нас, типу, з дротиками такими, жорстка, вона жорстка, бля. А, ні,
Кров можна просто такого руками пладити, такою чесати. Не пробував? Ні. Щоб гамно з неї збирати. Ти що, не знаєш? Що? Як ти можеш того не знати? Там, коротше, що далі відбувається? Він каже, ну, такою, я кажу, льоску мені треба, жорстку таку. Він каже, ну, це таку, щоб, ну, мощну. Я кажу, мощну. Він каже, ну, це тобі тут, ну, у нас нема. У нас нема, да, я і тут не знаю, щоб десь поряд було, чесно кажучи. Я кажу, не знаєте, чи, ну, чи нема? Він каже, нема, не знаю. Я кажу, ну, а що робити? Він каже, дивись, ну, тобі скільки треба? Я кажу, мені 2,5 метри максимум. Він каже, я тобі дам 3. Завтра з дому принесу, намотаю на картонку, приходь, я за це навіть грошей брати не буду. Приходь. Я думаю, ніхера собі, людина спеціально заради мене прийде додому, постарається, відріже льоску, намотає. Я маю, ну, не проїбатись, типу, бо це дуже обідно було. Він би подумав, що я геть безвідповідальна людина. Я поставив свій нагадування. На наступний день спрацьовує нагадування. Я такий йду по льоску в магазин, а там уже інший продавець. І я кажу: дивіться, тут вчора був такий мужчина, карлик в піджаку. Ти за прилавком дивився. Я кажу, тут такий був вчора мужчина-карлик в піджаку, сказав, що подарує мені льоску, яку наминає картон, і за те навіть грошей не візьме. І я поки розповідаю, я думаю, блядь, це найоб, сука. Я думаю, він мені скаже, відгадай 3 загадки тоді. Я би не роздивався, якби він тобі дійсно приносить таку льоску, і на льосі такий бантик. Метро, дарую. Але я здивувався з тою хуйню, що цей мужик каже, а, і цитую, що цей мужик мені каже, ні, там геть пізда, там все, коматоз, нахуй, забухав мужик, так шанує он, нахуй, це хіба з понеділка він, і то хуй його знає. От, я себе записав і вивчив цю цитату прям, серйозно, отак він сказав. Чу, а ти б здивався, коротше, якщо б ви от тоді, якраз коли ти хотів, ну, цю льостку, та, ви ж тоді думали жовті штори вчепити. І він, типу, ти прийшов по цю льоску, він дає, типу, тобі і каже, але я би тобі сказав, ну, я б вам радив, щоб були все ж таки краще сині штори. І ти б здивувався, звідки, бляхи, він знає, що так то все. Я б охуєв, чесно. А ти б здивався, як мужик такий, бля, ну, льоски нема, але я тобі хочу допомогти. Я можу до вас прийти потримати. І ми записуємо жовтий, такий мужик, кому зверху таку руками тримає. А це... Да, і тут... Ти би здивався, якби ти приходиш, типу, такий, він тобі каже, та льоски нема, типу... Але, коротше, ти хер з ним, я тобі принесу завтра з дому. І по колу. І по колу. А ти б здивався, Дмитро? Ні, він каже, тут цього мужчини-карлика немає, але якщо хоче, то й завтра з дому принесу. Ти, Дмитро, би здивувався, якби ти приходиш, каже, то мені... Мені мужик обіцяв принесе жилку. І цей продавець інше каже, його нема, втупився. Шукав. Шукав, нема. Блять, ну, а мене здивувало, що я постарався, поставив свій нагадування, щоб я був відповідальним, типу, що, ну, мужик прийшов би і мені зареспектував би, блять, от я йому приніс, він дійсно прийшов, забухав просто, блять. Ну, чи його розстроїло, що він на рибалці давно не був, я йому нагадав, блять. Він вмотав ту льоску і сказав би на рибалку. Все, я добухаю. Прийшов додому, подивився, а в нього нема тої льоски. Такий, блять, підвожу людину і заклав собі раз. Ну, прикинь, як він десь на другий день, ну, такий, знаєш, такий відчай, типу, блях, я там обіцяв одному там молодику, що йому принесу, а мене сьогодні, типу, нема на роботі. І... А він теж свій нагадування поставив на ранок, що треба взяти там жилку. А в нього... І, коротше, і от так. Він там... Ні, молодець, Степа. Мені подобається, класно. Що? Тримаю? А, і ще знаєш, я подумав, він. Ну, він, типу, я так поняв, що він там комплексує через свій ріст, та? Що, типу... Не зупиняйся. Ну, що він... Що він, типу, комплексує, типу, через ріст, та? Що там його за прилавком не буде видно, низенький. А от там, якби він був, його б бачили всі, він би був високо. Йому, коротше, там було би кайфово, мені здається. Ну, оплески, будь ласка. І ви б всі здивувались, коротше, як прийшли сюди вперше, і там чувак тримає, блядь, оцю штуку, мені. Це було б класно. Ти маєш ось цю історію? Історія Діми завершена, так? Він ще цю не договорив. А, ні.
Так, а я, до речі, приходив в понеділок, я приходив туди, в магазин, і він каже, ні-ні. Там вже третій продавець. Там вже третій продавець. Каже, повісився на льошці. Став на карлика, як на табуретку. А що, дійсно такий маленький мужик був? Ну, та й да. Ну, та дійсно просто карлик. Ну, я гуглив, це нормальне невідне слово. Може, просто на колінах стояв? Я не помітив. Він щось зробив, на колінах став. Просто стояв на колінах, щось там прибирав. Такий, блядь, зразу карлик, нахуй. Заходиш в церкву, йоп твою мать, скільки карликів. Потім вони всі почали вставати, блядь. Святе місце. Боже. Ростуть, як гриби. А потім йде по Львові, бачить карлика, і просто каже, стань! Що ти переживаєш? Просто стань. Я ну на цей раз я не проїбу. Вставай, блядь. Де моя льоска? Бля, я ж недавно якраз дивився цей фільм «Шалун», бачили? Пам'ятаєте? Мені здається, це... Ну, про цього... Це з якоїсь іншої історії, з іншого діалогу, ти згадав? Ну, бачили «Шалун» фільм? Ні, я бачив, там теж був маленький. Так, так, типу малесенький такий, теж афроамериканець, вийшов там з тюрми, там якийсь діамант хотіли пограбувати, потім він дитиною прикинувся. А, я бачу, він на груди дівчини чи дивився їх засав. Так, а потім, типу, він там нормальні груди, а потім йому інша цей давав. Подивіться. І він потім був сумний через то. Я уловив твій вайб, я. Просто пересказувати якусь подію. Маю історію. Файно, залиш. Класно, давайте поаплодуємо, окей, моїй історії, файно, дякую. Так, якщо ми образили когось з карликів, вибачте, це, ну, блін, це просто історія. Такі... Блін, ну да. Історія Тараса Єремія, давайте поаплодуємо. Та чого, ніщо не. А, до речі, я перепрошую, Тарас, що я тебе перебуваю. Ні, серйозно. Друга частина, так? Я, прошу? Друга частина фільму, так? Ні, я просто тільки що згадав, що реально, от вас є знайомі карлики? Просто я реально, ну, от, реально ти маю... Ти застив і був готовий в цій маю житті. Знайомого, ну, який хворіє на цю хворобу. Ми колись виступали в Запорізькій лізі сміху, і Зайнка, ну, тепер же там вони були інакша команда, вони були підписали такого чувака, він з ними виступав, і, блін... То Коляда, він такого росту, як я. Ні, ну в натурі. Це просто ти, Степан Високий. Ні, ну в натурі, от там з нами був тоді карлик, я там пару, пригадую пару моментів таких смішних, які там з ним були, ну дійсно. Але нам не розкажеш. Ні, ну можу розказати. А то дуже довго часу. Все, я просто так хотів, ну, вже якось так, знаєш, підсумок. Коротше, це дуже хороша людина і от... Так, зовсім нема проблеми, що не перебив, дуже класно було. Я на початку сказав, Тарас, перепрошую. Ну, ти Васі таке би сказав, коли сварився. Моя історія така, що я з міста Новоярець, це є біля Новояр-Яворів, ще є єврейський полігон. Знаєте, там... ну, часто обстріляю і так далі, вчаться. Це один факт про мене. Він буде важливий, повірте. А другий факт, що я колись займався активно спортом, ходив в зал, типу, дійсно, качалися, зараз по мені не видно, типу, але, ну, повірте, дівчата. Качався я, і в нас був такий зал, що в підвал, типу, там є, знаєте, треба йти, спускаєшся в підвал, і там така своя атмосфера. Там, типу, можна свою музику включити, а там є такий пристрій. Елітній душ. Якраз виходиш в солідарності до пацанів. Та щітка, що корова. Так, спеціальний тренажер такий. Ну і це, і там можна було свою музику. Це ти що би качав? Якийсь трицепс, мабуть, колись? Я би корові приємно робив. Дояв би. Ну, а чо ні? Раз треба, то я буду даяти. Так, напевно, кожна бабця каже. А, типу, дивись, тепер, коротше, от ти ходиш в зал. Зал, ну, корисний для тіла. А молоко теж. Для душі. І ти би, типу, дивись, ти би робив, ну, там, дояв би корову, робив би приємний, після залу пив би молоко. Було би все супер.
Зал корисний. Логіка, зал з молоком має щось спільне, ні? Ну, щось є. І це, і там можна було включати свою музику, там, типа, ми включали завжди рок, який жорсткий, але там був такий диск, який просто завжди там був, грала музика якась своя. Ти приходиш, включаєш свою музику, але є музика, яка грає. А там такі, знаєте, українські якісь весільні такі непонятні пісні, такі щось цей Ілля Найда, там Роман Скорпіон, що там поцілую тебе, поцілую. Оце, знаєте, цей Тарас, а ти б здивувався, якби там хтось один раз включив оцю музику з року фільму. Ми включали таку ту-ту-ту-ту. Тут. Не, не так. Та ж так. Ні, Eye of the Tiger? Так. Значить так. Ну, там можна було включати свою музику. І, типу, а грала така музика, завжди стандартна. І ми одного разу з моїм другом йдемо. Ми йдемо в цей зал, і виходять типи, з яких ми знаємо з цього залу, виходять, кажете. І ви здороваєтесь. Ну, бо ви знаєте друг друга. Ну, так є зазвичай, коли люди один одного знають, не здороваються. Виходимо, і там чувак каже. Йдіть, але ви, ну, будьте в ахуї зараз. І ми такі, блядь, чого, може якийсь тренажер новий для ніг, що таке, ну, щось. Там корова по центру стоїть, блядь. Карлик за прилавком. Та що ти з тим карликом? Вибачте. І це, і ми заходимо в цей зал. От, я ще мав сказати, що цей, що цей, чуть-чуть ріжем цей момент. Ну, типу, це, ми заходимо в цей зал, а... Це в дитинстві ти таке сказали, коли хотіли з пенісом рішали, що робити. Чуть-чуть ріжем цей момент. Ну, просто дуже великий був, мені скоротили до 18, до 19 сантиметрів. Ми заходимо в цей зал, спускаємося, і виявляється, що повний зал тупо натовських військових. Єбашуть, займаються, такі типи здорові. І найсмішніше, що в цей момент грає пісня «Літо-літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно». І тупо такі, ну, чорношкірі чуваки накачані, їбашуть 200 кілограм. «Літо-літо, я поїду на край світу». Оце мене, хлопці, так би мовити, здивувало. Оплески, ваше Тарасу Єремію, файно, клас! То, а твої дії, які, що ти зайшов, що робив? Ну, підспівував. Я би здивався ще, якби там з ними Ірина Федишин займалася. Вона би це особисто співала. А ти би здивався, якби ти от заходиш, там ці всі качки, і замість магнітофона стоїть такий мужик в кожанці, з такою шляпою, такою здоровою. Знаєш, він такий стоїть і такий каже, 2006 рік. 2006 рік. Село Мужелів Підаєцького району. Тернопільська область. Тернопільська область. Скільки себе доб'ятали. І вони ж так сильніше починають хрящити далі. Коротше, ти б здивувався, якби ти от там почав знавати, що за чуваки. І тобі б потім сказали, що вони ще купили всі абонементи, і вони ще місяць будуть ходити в той зал. Та так і було, так і було. Ми з ними займалися десь 2 місяці, типу. Я нічого по-англійськи не знав, він не розумів, типу. Але там різні національності були, там, типу, якісь такі трошки... А вони, типу, були англійськомовні. Так, так, були англійськомовні. Прикинь, через 2 місяці, summer. Ірина Федешин прислав на англійську. І цей. Ну, вони, я нічого не знав, я такий просто деколи з ними ходив і такий, окей, good. Просто от, що знав, деколи їм робив комплімент в тому, що вони займалися. І цікаві чуваки були. Теж це англійська мова. Був пацієнт на днях. Я стоматолог. Значить, і приходить, ну, теж американець з жінкою. Я кажу, я не знаю. Ні, ти б здавався, якби приходив американець, русський, білорус, поляк. Ну, в принципі, в мене теж там таке було, типу, та open, ну ти. Чувак двері відкриває. А прикинь, коротше, ну, колись, типу, знаєш, як то там от є табір, та? Ну, табір, там зміна триває місяць.
І, коротше, вони там приїхали на 2 місяці, оце в них теж була якась така... Ну, яворівський табір. Так, якийсь так, такий стріляли, табір. Так. І, знаєш, ну, і вже закриття в них ось цих займань в тренажерному залі, і вони на це закриття запросили Ірину Федишин, щоб вона офіційно, типу, урочисто закрила оці 2-місячні, типу, займання в залі. Ти приходиш, і ці 2 тіпейки на початку 2 місяців... Ірина Федишин приходить і каже, 3-4, закінчили. Ну, але перед тим ви, типу, своїм другом йдете в зал, виходять 2 інші, типу, яких ви знаєте, і ти кажеш, ви заробите охерєвші, ти заходиш, а там, типу, Ірина Федишин каже, 3-4 закінчили. 3-4 закінчили. Ні, можливо, ми виходимо з залу, я би здувався. Якби ми виходимо з залу, коротше, вже позаймалися з тими, типу, чуваками, тими афроамериканцями, і ми виходимо і бачимо інших типів, які йдуть в зал, типу, теж знайомі наші. І ми кажемо, ви ахуєєте зараз, заходите, ви ахуєєте? Вони заходять, а ті типи зникли, блядь. Вже другий якийсь, просто незвичайні, нормальні типи. Ти б здивався, якби, коротше, ти десь через півроку дивився репортаж, там, умовно, із Сирії, їдуть в бронетранспортері, мужики такі, натовські військові в касках. Під Ірину Федишин? Так, такі, літо-літо, ми поїдемо на край світу. Перепрошую. Можете, якщо... Ні, та говори, то в мене ти так. Ви вже бачите, які у вас відомства тепер. Перепрошую, Степан, перепрошую. Ти би здивався, якби ти такий приходиш в зал, а там Дмитро ходить з фотографією і каже, ви не бачили того мужчину? Він леску пообіцяв. А ти здивувався, коротше, щоб там, ну, їх там, цих мужиків було багато, які займались. І, коротше, десь серед них всіх там десь займався Ренді Ортон. І потім ти включаєш цей «Бої без правил», і Ренді Ортон виходить під пісню «Літо-літо, я поїду на край світу». А я б здивався, ще з себе скажу, я б здивався, якби, типа, ми займаємося, це все, типа, Ірина Федишин там в залі є, ми заходимо, і вона каже, до речі, цю пісню мені Степан написав. Було би круто. Ти б здивався, якби... Ти підходиш до залу, виходять твої друзі, кажуть, чуваки, ви зараз ахуєєте. Ви тупо будете в ахуї, що там відбувається. Ви заходите, а там, коротше, вас зустрічає Мікі Маус, Луна Парк, нахуй, колесо обозрення, огромне таке. Як Вілі Вонка, там всі шоколад, типу, переливають, річка молочна. Порошенко стоїть. Дівчина жуйку жує, Порошенко стоїть, роздає, да, флеєра. Я би здивувався. Все, Степан, готовий до історії? Та. Оплески мені поки що, да, це так. Щоб якось, да, темпоритм, так? Маю, коротше, історію, теж там недавно переїхав до Львова і вирішив якось так більш пристосуватися до того всього. Ну, і тепер перейшов... в хаті миюся, да, трошки. Да. І вирішив... Їздить додому і солідарності до баті назад. Кажи, кажи, вибач. Ні, ви можете не перебувати, все нормально. Типу. Він уже з вами не говорить. Ні. І цей, і вирішив якось стати таким більш, ну, сучаснішим, я не знаю, там, в цьому. І почав їздити не на маршрутках, а на трамваях, там, на тролейбусах. Це, до речі, дуже сучасно. Це новий хід 2022 року. Це... Писк моди. Ні, я просто сказав слово сучаснішим, бо я інакше забув. Так... Молодіжним? Ні, якось більше так адаптуватися до міста вирішив. І тому почав їздити на трамваях і на маршрутці. Ну, вже коні. На тролейбусі і на трамваї. Та й, коротше, от перший там, чи другий раз там, їду на трамваї, заходжу, там роблю оплату, даю там пісень. Я гляжу, що ти зайшов в трамвай, такий, піздец, всі адаптовані до міста. Ну, ніхера, люди звикли. Сучасні. Він там... каже, скиньте 170 гривень. Ні, мені смішно. Ти здивався, якби ти заходиш в трамвай, а там куча стоїть жінка, чувак тако стоїть, і жінка тако тупо йому носом в паху. В пах. І, це, і ти питаєшся, як вам? Він каже, я вже адаптувалася. Я Львові не перший рік, і розумієте, я адаптована. Або мама тобі дзвонить, ти кажеш, мама, я в трамваї, вибач, я перезвоню пізніше. Вона кладе трубку, батя каже, ну що там? Вона каже, адаптувався, все нормально. Не переживай. Дзвонив з трамваю. Ну, заходжу в трамвай, типу, роблю там оплату, даю 50 гривень. Ну, це важливо просто. Толковий ти, пацан, не пропадеш.
І мені дає здачу. А дає здачу як? Ти вахує, да, з цього факту? Як-як? Ще й здача, я... Місто! Ні, не дає... жвачка і сірники, блядь, а здача грошима. Дає мені там 5 гривень, 2 гривні, гривень, і все решта купіками. По гривні, по 2, то насипала мені, і десь там серед тих всіх... Це може купюр... ти в тому гральному автоматі виграв щось? Та ні, то трамвай був. Коротше, дає мені здачу. Трамвай такий у Львові, ти кидаєш гроші і такий дрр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 . Він уже носом злиться. Це то, що не двійка, бо я їхав у двійці. Може, в двійці, може, в шістірці там, чи в дев'ятці, блядь. Так є, але в двійці там не було. Там треба було заплатити за проїзд, я заплатив. Мені, я дав 50 гривень. Прийнято. Мені дає здачу, дає там, ну, гривень, 5, 5, 5, 10, 5 копійками, 10 копійками, 1, 2 копійками. І тако все, типу, я, отако мені дає, я тако тримаю кулак, і так беру, і так то все змну і ставлю в кишеню, так. Мну монети железні, в одну масу я їх. Я дав одну купюру, так мені багато дав. Я так то все беру, так вжменю, то все, щоб не розсипати, знаєш, бо то потім, коли копійки падають, самі знаєте, яка то ситуація. Типа, ні підняти, ні. А що, впало, то впало 10 гривень, я мушу то підняти. І я то вберу, і там, коротше, в тій всій жмені білет, ну, квиток за проїзд. Я так то його взяв, щоб то нічого не попадало, поставив. І все, та й все, йду свій там по цілому трамваю, так, ну, блядь. Гонорово, так? Іду по цілому трамваю. Та, ще якраз на тій штуці, де так крутиться, я на повороті так думаю, оп. Так талію, ну, адаптовую. Він тобою повертав, бо він талію поворухнув. Водій такий, йоп твою мать, ми спадаємо з рельс, нахуй. Ой, там біля Роксолани того і зробили поворот. Та й все, та й стою собі ззаді, так тут прийняв, ну, позу нормальну, так спався, блядь. Ти ж оплатив спальний квиток, нахуй. Та й тут, коротше, на зупинці заходять ці... Ти в місті адаптувався? Бо ти в трамваї спиш тепер. Та ні, я став. Забудьте, зручно, хуйня. Зручно став, типу. І тут, коротше, на зупинці заходять ці, що якраз перевіряють квитки. І кажуть там, ну, ваш квиточок. Та я туди-сюди лізу, витягую, показую квиток, вони кажуть, ну що? Я кажу, та квиток, а він не закомпостований. Я такий, блін, та я ж забув, от мені дали, то пояснюю, мені дали там гроші, здачу, то все так було вкупі, я щоб нічого не падало, поставив. Вона каже, ну добре, а свідки... Ви знаєте, як то падає. Вона каже, я розумію, не ва. Чувак до мене каже, ну та добре, ну а що він не закомпостований? Я кажу, та я тут. Ой, тепер ну виключив мікрофон чи що? Я кажу, я купив його от в цьому трамваї, я його купив сьогодні, от мені ще здачу давали, от бачите, як в мене всі гроші там неакуратно поскладені. Він каже, я кажу, та вон, я і починаю шукати чорну жіночку. Ти за цьому кармані всі копійки до копійки, тут розгардіяш нахуй. Починаю шукати чорну жіночку, бо вона після мене купляла. Ну, щоб підтвердила той фактор, що я купив, коротше, білет, в натурі купив. А цей... Він купив, але не закомпостував, блядь. І цей чувак, коротше, він, ну, старший мужик був, та він вже поняв, що я... Не адаптований. Ні, він, ну, я, ну, типу, він каже, що, готівка, термінал, і витягує це, і каже, давай, 200 гривень штраф. Я кажу, так я ж купив той квиток, чесно. А в мене, блядь, ще в той день зарплата прийшла, і мав гроші, типу, щоб тих 200 гривень заплатити. Я кажу, ну я купив, вже там бачу, люди дивляться. Думаю, бляхи мухи. Я кажу, та давайте, я зараз типу карточкою розрахуюсь. Ну, типу, 200 гривень штраф. Він то приклав той термінал. Каже до мене, давай білет компостуй. Я думаю, бля, ще й білет закомпостував. Це вже виходить 210 гривень. Та й все, дай, коротше, туди-сюди. І я піднімаю голову, дивлюся, щось я взагалі не там, де я маю бути. Я в селі, блядь. Я, коротше, дивлюся, а ми під'їжджаємо до приміського. І я, коротше, замість двійки сів на одиничку.
Ви поняли? Типа, я, по-перше, купив білет, не закомпостував, заплатив штраф. І замість кінцевої наконувальці я приїхав на приміський вокзал. Місто тобі натякнуло, ти не адаптуєшся, з'єбай звідси. Я, блядь, та я щось не здивувався. Ну, вже коли приїхав на приміський, після того всього думаю, так хрен з ним. Буду мати час, знаєш, пройти, от, щоб от, життя винесло урок. От ти зараз ще з приміського ще йди на Петлюрів і думай, блядь. Сам себе покарав. Блін, я б здивувався, якби в момент, коли він тобі вже дає цю штучку, щоб ти сканував телефон, ти бачиш, піднімаєш голову, вже люди дивляться, ти розумієш, що це дуже незручна ситуація, вони на тебе нагнітають, люди всі дивляться, трамвай зупинився нахуй взагалі, дивиться, що відбувається, ти такий, блядь, просто береш і висипаєшся нахуй на підлогу, і всі такі, йоп, твою мать, як незручно, як все незручно, давайте розходитись, він зараз буде все піднімати, така хуйня. Я б ще здивувався, якщо б цей білетик от був би, ну там, це щасливий номер, там, знаєш, ну як то є. Ти без Ївіо? Ну, ти думаєш, що коли тебе штрафанули на 200 гривень, ти сів не в той трамвай, але талончик виявився щасливим, ти такий, да, сука. Повезло, блядь. 2-3 цифри тут і тут співпадають, ахуєть. Сьогодні мій день. Так. І петляю з приміського, там пішки такі. Я сьогодні купаюсь вдома, мені похуй. Батя, вибач, солідарності до трамвая. Ну зараз точно сяду на той трамвай. Ти сюди як їхав, трамваєм? Ні, та я вже адаптувався, вже скачав цей. Скачав вже EasyPay, заходжу там, чук оплатив 8,50, безконтактна оплата. І їду. Бля, це вже дуже адаптований. Більше, це ніж та. Я. Ні, ну я ще був так трохи вже аж раз переадаптувався. Я їхав сам. Я уявляю, що через 2 роки... Я вже сам їхав. Я вже трамваї сам їхав. Я такий адаптований. Ні, через 2 роки, Василь... Степан. Бля. Кажи. Та похуй. Через 2 роки Степан такий просто... І опиняється там, де треба адаптуватися. Як це, як Лео з «Усіх жінок відьм», пам'ятаєте? Пам'ятаю. Ти всі фільми бачив. Ти все бачив, так? Він вмів сваритися. Вже як я був переадаптувався, я тоді раз їхав і, коротше, був взяв білет, але там можна вибрати 1, 2, і вже був взяв 2. Їхав сам, а 2 білетика взяв був. І ти з вікна комусь, сідайте, я пригощаю. На вулиці. Завіщо? Ні, я чесно, я тоді їхав, ну там просто я попередній раз брав 2, і так в мене залишилось там, типу, 2 в розділі. А ти 2 прокомпостував? Ні. Взяв 2 такі, думаю, та вже не буду компостувати, чуєш, 2. Ні, це через EasyPay мене зійшов, взяв 2. Так, це, і думаю, знаєш, так тоді думав, може там зараз хтось теж буде такий, як, в такій ситуації, як я, що теж. А я, типу... Двох на 4 квитках, блядь. Як вдвох на 4. Ні, я просто купляв через інтернет, ну, типу, звісно. І попередній раз я їхав з товаришем і брав йому білет. І натиснув, типу, 2 квиточка. І заплатив там, ну, взяв 2. І на наступний раз їхав сам. Але 2 квиточка було залишилось, типу, в розділі, типу, покупки. І купив для себе одного 2. І їду і думаю, блін, може зараз когось буде така ситуація, як в мене тоді. А я такий, оп, а я заплатив за нього. І от, типу, показав і виручив чувака. Бо я би хотів, щоб мене тоді так хтось виручив. Але... Фух, а Вітою що? Що, я поки йшов від приміського туди, куди треба, записав 2 сторіс. І пісню. Записав 2 сторіс, там багато людей, типу, реакцій було багато, переглядів, та й все. Свідка реакція. Ну, ти, Степан, адаптувався. Нова реакція в тіктоці. Кого ще є історія якась в когось формату? У мене є ще теж. Ні, ну я зараз до тебе дзвонив, ти там казав, підготуй 2, та я маю другу таку, вона не знає, чи там, ну вона, коротше, дуже інтересна. Давайте, давайте так, щоб ми розуміли.
Що? Шоу «Біографія», третій випуск. Ми просто маємо це зробити. Вань, ти там на монтажі на початок поставиш. Тож, ну, коротше, історія, вона невеличка, постараюся швидесенько. Та не спішу за мене. Це вже якраз відбулося під час війни. Перший тиждень там пише до мене товариш, каже, треба там допомогти поселити людей в Закарпатті. Хто може допомогти? Ну, я вчився в Друговичі, там багато з Закарпаття вчилися. Я кажу, я можу там, знаю дівчину, там одну, кидай номер. Скидують мій номер, я не дивлюсь, що це за номер. Зразу скидую дівчині, телефоную до неї, кажу, там зараз до тебе передзвонять, там треба поселити людей, там сім'я велика, коротше. Я знаю цю історію. Я взивався, якби він такий, я знаю цю історію. Все, я додому. З Комендантська. Я вже то чув разів, я не знаю, 6. Він всім її розказує. Давай, давай, перепрошую. Цей, так. І тут, коротше, я скидаю номер дівчині і кажу, там, подзвони, зараз подзвонять. Ну, туди-сюди. І тут вона до мене передзвонить через півгодини, блядь. І каже, Стьопа, що ти наробив? А в мене в думках, ну що, ну ви пам'ятаєте, хто був перший тиждень, там тоді оці мітки ставили, там диверсанти, я думаю, піздець. Просто згадав, що така хуйня робиться. Так, і я думаю, бля, я ж поставив під небезпеку, може, всю все Закарпаття, блядь. Ні, серйозно, а як там було? Чувак каже, там когось з кварталу треба поселити. Там, ну, типу, люди нормальні, ухайні, культурні, ну, з кварталу. Я так думаю, та, ну, я кажу, допоможу. І думаю, з 95-го це виявилося. Виявилося з геттом, блядь. І думаю, блядь, що я натворив? Я кажу, Діана, що, ну, все ок? Вона каже, Стьопа, ти знаєш, хто до мене дзвонив? Я кажу, хто? Вона каже, це Андрій П'ятов. Мій однокласник. Я кажу, блядь, який Андрій? А я, блядь, Шахтар, ну, не люблю піздець. Вообще. Вони десь там зараз навіть грають, навіть. І, коротше... 2-0, до речі, і, типу... на 43-й забили. Ти настільки не любиш, що чітко все знаєш. 2-0. Та там вже 1-1 було, як 2-0 може бути? І цей, каже, який Андрій П'ятов? Та каже, та Андрій П'ятов грає за Шахтар, гравець збірної України. Я дивлюсь на номер, а там, ну, номер в натурі такий, що може бути його. АА2846КАЙ. Там пише так, 068 Андрій П'ятов. А ти як ти вирішив, що дійсно його номер? Ну там просто всі нулі, він там в цьому... Тобто ти недооцінюєш його як гравця, правильно? Ні, він що там, він в Шахтарі 30-й номер. Там щось всі нулі і там в кінці 30. Ну, тупо, нема 068, просто 0-0. Ну, там є, ну я зараз просто не можу так сказати його номер, розумієш? Ти ж сказав. Бо хуй його знає, що станеться з Закарпатською областю після цього. Ні, ну, може, ще хтось хоче підселити його. Ну, коротше, і я до нього пишу, Андрій, це ви? А він пише так. Я зразу перейменовую з біженців на Андрій П'ятов. Так, блядь, відставляю телефон, і там щось там на А починається, там Андрелик, там ще там Андрій П'ятов, думаю. Ні, смішне, що у нього там Андрій Штукатурка, Андрій Курки Гриль, Андрій П'ятов, блядь. В тебе потім ти забуваєш за цю історію, через рік в тебе хтось питає, каже, блядь, репнули п'ятки, чи є в тебе якийсь контакт такий? Щоб щось сталося, ну зараз гляну, диви, Андрій П'ятов, диви, ніхуя це. Експерт по п'ятках. Так, там ще прикол в тому, що він мій голосове записував, ще до того, як я знав, що це Андрій П'ятов. І я його, ну, не поняв, що це він, а вже якби потім... Якби він скинув відео, де б'є ногою, ти би такий, ну, це Андрій П'ятов. Так. І все, і потім, коротше, кажу, ну, записав його номер, вже все там. Потім він через пару днів ще раз там щось писав, щось хотів там. Ти як? Бля, це я йому писав, він не відписав. Що їв сьогодні? Він не відписав, потім я його писав, як справи, він не відписав. Потім я йому писав, потім я його вітав з тим, що він закінчив кар'єру в збірні, він прочитав, ніхіра не відписав. Добре, що мене привітав з ним народження.
Він то читав, не відписував. Кар'єру збірні. Давай привітаю, типа, блядь. Незнайома людина взагалі. Просто. Ще й за Шахтар вболіває. Ну, він читав, не писав, потім я поняв, що у мене Ава там вроді була. Блять, Ава, ніхера себе. Ава, ти на фоні такого знаку Динамо просто. Так, в мене щось таке було. Потім я поміняв і йому почав писати, а він навіть вже перестав читати. Він взагалі читати перестав. Не бачу чоловік до сьогодні. Вибачте. Так, а чого ця дівчина, ну, з такою претензією до тебе звернула? Що ти наробив таке? Ну, типа, ну... Мене в хаті не прибрано. Довірив їй Андрія П'ятого. Так, типа, ну... Я не знаю, що йому готувати, блядь. Вона така, знаєш, ну, в неї там така була реакція, що дійсно, ну, там, прям, я не знаю, ну, в той момент, що хто ще б міг так подзвонити, щоб в неї була така реакція. Тобто це їй треба було Андрія П'ятого підселити, правильно я розумію? Поселити, так, там. Наказала, Стьопа, ну, Роналду, може, Роналду я б підселила. Андрій П'ятого, Шахтар не люблю. Бля, мені просто цікаво, коли до тебе приїжджає захоститись так на пару ночей Андрій П'ятого, то такий... Блять, маєш рушник? Що хуй знає, що йому пропонувати? Ні, а там щоб ще... Там ще був прикол... Зграти іншій команді. Там був ще такий прикол, вона мені почала, поки ми там, от я звів та, якби його з нею, вона там мені скидувала варіанти тих, ну, квартир, і там я йому перекидував. А він казав, таке не хочу. Так. А потім я ж не знав, що це П'ятий. А там, знаєш, типу там хата, типу там. Ти думаєш, бля, якийсь Андрій вийобується, піздець. Думаю, бля, чоловіче, що тут все нормально. Що тобі не подобається Мукачево з циганами? Як тобі не подобається? Ні, а там, знаєш, хата, літній душ, це би тато ходить. І корову треба чесати, блядь. Знаєш, оплата, блядь. І каже, тут треба ложкою хуярити, щоб помитись нормально. Тає руки. А ти б здивався, якби ця дівчина, ну вона вже розуміє, що в тебе зв'язки піздець, вона дзвонила і казала, маєш контакт, може, цього Зеленського? Чи маєш, може, там Ротеня? Ні, а що Андрій з 95-го кварталу? Ти казав, що типу вона... Ну ні, мені сказали, там треба поселити когось з кварталу. Когось з кварталу. Я не знав, кого, чого, чому. Ну, мені сказали, треба поселити когось картавого. Ти такий квартал? 95-й квартал? Так. Ну добре. Оплески історії Степана. Оплески, клас. Класно, та я думаю, що ми дуже прикольно провели час. Можемо потихеньку закінчувати. Це було класно. Друзі, як вам сподобалось? Поплодуйте, якщо класно. Супер, кайф. О, давайте так, для Інстаграма. Ми зараз запишемо невеличку сторіс, де я скажу, це було шоу тип, а ви скажете, здивувався, добре? Можна так? О, дякую. Так, отож, друзі, ми відзняли третій випуск шоу тип. Здивувався! Клас. Все, всім... Не встиг. Я зняв. Ні, це все класно, Степан. Давайте ще раз на Степана телефон таке знімемо. Та ні, вже можете нічого не кричати, я знаю. Що, йдіть додому. Він буде знімати, як біляти додому. Просто. Він все одно не закине, бо ти йому інтернет не поповнив, блядь. Клас, друзі, це було шоу, ти вздувався, дякую вам! Підписуйтесь на нас в інстаграмі stand-up.ua. Блядь, як там, я забув. А, до речі, пофіг, підписуйтесь в інстаграмі, на ютубі, stand-up.ua, все буде прикольно, скоро буде великий стендап-тур, Тарас Єрмій, Фелікс Редька, також у Львові будуть концерти і в багатьох інших містах, тому приходьте, щастя, здоров'я, любові, благополуччя, дякую вам, ще раз оплески, не піднімайте з пітнів, добре.